Черкаські активісти заходились боротися із мафовим беззаконням. Мовляв, як влада не хоче діяти, то прибиратимуть торгівельні конструкції самовільно. Розпочати вирішили із недобудованого кіоску, що на Петровського 175. Що з того вийшло, дізнайтесь сюжету. Він ще недобудований, його вже хочуть демонтувати. Каркас майбутнього кіоску муляє очі місцевим жителям. Родина Бондаренків, приміром, не хоче, аби їхня дитина із вікон квартири бачила чергову розливайку. Вони все ж дивляться і все повторюють за нами. І так достатньо цих ларючків, я так думаю. Не тільки в нашому районі, а й по всьому місту. Так що, якщо будуть демонтувати, ми тільки за. Як тільки на активісти заходились наводити лад у місті власноруч, сюди навідались муніципальні інспектори. За відсутності власника, говорять, чіпати об'єкт заборонено. Ви порушуєте закон. Це приватна власність, і ви не маєте права її чіпати. Ви не уповноважені. Власник цього об'єкта заступається за підприємця головний інспектувальник міста, зібрав більшість необхідних документів. Має й добро від головного архітектора міста. Та довести справу до кінця йому, мовляв, завадив мораторій міськради на розміщення тимчасових споруд. Патова ситуація. З одного боку, громада каже мені, як начальнику інспектування, знось, а з іншого боку є закон, який говорить, вибач, Олександр Ворч, але ця споруда умовно є законною. А це вже власник тимчасової споруди, що досі стояла на місці новозбудованої. Сьогодні чоловікові не втямки, чому владці зупинили діяльність його бізнесу та дали зелене світло іншим. У муніципальній інспекції, припускає підприємець, сидять зацікавлені люди. Лобіюючи інтереси тих власників, які замовляють дані ділянки, і вони розглядають можливості таких подібних рейдерських захватів, одному не надавати або надають переважне право одному суб'єкту господарювання перед іншим. Щось неладне вбачають у кіоскому розбраті місцеві жителі з активістами. Цікаво те, що якби їх зносили, то одну зносять, то іншу не ставлять. А так зноситься одне, ставиться інше. Хтось в міськраді йому сприяє, можливо, тому що я рік тому назад фіксував 250 мафій незаконних, а зараз більше 100. Тобто це вже ціла схема. Немає ще ні паспорта прив'язки, немає ще паперів, але фактично людина вже яким чином отримав позитивний висновок. Не зрозуміло, хто це давав висновок і написав від чого. Говорили, обговорювали та демонтувати кіоск не стали. Із радикальними діями активісти вирішили не поспішати. Як і справи інших незаконно збудованих мафів. В місті ж таки, за підрахунками активістів, понад 6 сотень. Юлія Доброскок, Ігор Неділько, Віка, новини.